кажуть, цей ведучий – втілення демона. Не сумнівайтесь, я ганятиму цих кухарчуків суверіше, ніж будь-коли. Стверджують, в нього проблеми з психікою. Та навіть це не завадило йому зробити найуспішніше кулінарне реаліті США. Якщо знов з'явися у цій паскудній шапці, я тобі її з другого боку заштовхаю. Потом та кров'ю. Ми на війні. Пекельна кухня. Дивись з понеділка по четвер о 21:30 на Сіті.